будем, господарю, від вас відходити. І рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай здоров'я з вами буде, хай Господь вас не забуде, хай смачне пуття вдається і добро в сім'ї ведеться, щоб весело і багато провели різдвяні свята. Христос це рождає!